У цьому офісі в центрі Кропивницького поліція проводить слідчі дії. У залі об 11 ранку сидять, за підрахунками Суспільного, 70 хлопців та дівчат. У кожного є комп'ютер та навушники. Цей хлопець каже, прийшов сюди на день народження подруги. Ми прийшли його поздравити, посидіти колективом. Колектив у нас отличний, дружний. А я не знаю, тут і друзі поприходили, половина, я не знаю. Що тут відбувається? А що ви тут? Даю. К сожалению, я не даю. Після огляду офісу кол-центру відкрили кримінальне провадження за статтею «Шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах», розповів заступник начальника Кропивницького районного управління поліції Віктор Розуменко. Каже, його працівники дзвонили людям, дізнавалися конфіденційну інформацію з метою подальшого зняття грошей з банківських карток. Надійшло повідомлення на лінію 102 про те, що невідомі особи займаються шахрайськими діями. За даною адресою було орендовано приміщення, особи орендаря зараз встановлюються. Зв'язувалися із простими громадянами, з нашими співвітчизниками, пропонували їм послуги банківські. І таким чином вводили в оману, це передбачає позбавлення волі від 3 до 8 років. Каже, в офісі поліція вилучила 2 сервери, мобільні телефони, 82 ноутбуки. Тривають слідчо-розшукові дії з даного приводу, призначаються експертизи. На даний час оголошення про підозру поки що не може мати місце, тому що всі обставини на даний час встановлюються. Зі слів Віктора Розуменка, поліція встановлює потерпілих від шахрайських дій. Це можуть бути й жителі інших регіонів. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.